2014-го X-Factor реєстрував всіх тих, хто хоче співати. В Донецьку було свято. Я дуже рада, що наконец-то попала за всі 5 сезонів. Це моя мечта. X-Factor показує, якою може бути життя, от іменно після шоу. У нас гарне місце, гарні люди, та все у нас гарно. Тепер це місце страху, сліз та боротьби. Донець переживає бунт сепаратистів. Бої точаться у Донецькому аеропорті. Немає світла, води, зруйнований дитячий садок. Сліди війни. Триває протистояння за Іловайськ. Ранок у Донецьку розпочався з артобстрілів. Попри все, сьогодні мешканці Сходу приїдуть до столиці, аби заспівати. Я приїхав із маленького міста Шахтерська. Я з Донецька. З Красного Луча. Із Луганської області. Маріуполь. Комсомольськ. Інаківа. Дмитрова. Красноармійська. Я із Луганська. Нельзя запретить жить. Неможливо заборонити мріяти.